Это был жилет, бронежилет, шлем и металлоискатель. Ощущение, ну, было тяжело немного. И, ну, довольно смешно, потому что перед друзьями. Паніки в даній ситуації ми стараємося уникнути, як і від дітей, так і від викладачів або вчителів. Ми стараємося їм це все показати, розповісти, дати поміряти костюми наші, бронежилети, каски, показати, які бувають вибухонебезпечні предмети, щоб вони могли орієнтуватися в ситуації, яка може з ними трапитись. І... Ну, это довольно актуально, учитывая ситуацию, которая вообще разворачивается между Украиной и Россией. Да, вот страшно, очень страшно.